Життя складається не з часу, а з моментів, які ми пам'ятаємо. Коли поряд є людина, яку хочеться оберігати і безмежно любити, то здається, що світ зупиняється. Мій світ зупинився через людину, яка кардинально змінила мене. Якби не вона, я й далі рухався сірими буднями, без цілі, без бажання ділитися своєю любов'ю. Завдяки їй я не існую, а живу. Моя любов росте з кожним днем та по-особливому робить мене щасливим. Пам'ятаю нашу першу зустріч, де я був таким несміливим, що від переживання запинався. Але з нашим спілкуванням зрозумів, що з нею мені комфортно, не боюсь сказати лишнього та залишаюсь собою. Раніше я не зустрічав такої чарівної дівчини, яка б зачепила мене своїм добрим серцем. Її доброта та тепло, яке вона віддає, мені це набагато важливіше, ніж будь-що інше. Про неї можна говорити вічно, всього не описати, що на серці. Але найголовніше і найцінніше, що маю, це її, той скарб, який знайшов. Тому обіцяю перед Богом любити і оберігати те, що сам Господь мені подарував. Це тебе, моя люба. Коли згадую того єдиного, якого по-справжньому люблю, згадую слова відомого філософа. Бути коханим – це більше, ніж бути багатим. Бо бути коханим – значить бути щасливим. Я не тільки відчуваю, але й бачу, як він мене любить. Коли думаю про нього, то на моєму обличчі помічаю посмішку. Дуже приємно, що він піклується та по-особливому робить мене щасливою. Поряд з ним надзвичайно добре. Відчуваю його міцні плечі, за якими можна сховатись від негод. А його теплі руки, руки, які обіймуть, які зігріють навіть в похмурий день. Таке відчуття не передати словами. Розуміє мене той, хто відчув таке особисто. Мої почуття до нього тепер ще міцніші. Тому твердо можу сказати, тепер це не закоханість, що була на початку, а любов, яка прийшла з часом. Тебе подарував мені Бог. І я обіцяю тебе любити і піклуватися про затишок нашого сімейного життя. Разом ділити проблеми і труднощі. Без тебе і твоєї любові цей світ мені сумний і непотрібний. Тому я хочу жити так, щоб ти відчував мою повагу до себе. Щоб ми зберегли цю любов до кінця нашого життя, не дивлячись на те, що буде. Бо я вірю, що у нас все вийде. Дякую, що ти зі мною, любове моя.